Я вже більше 3 років займаюся бойовим гопаком. Допомагаємо розвивати бойовий гопак. Відкрили теж секцію і займаємося з дітьми. Популяризуємо, так би мовити, національне бойове мистецтво. Я для себе поставив таку от місію – це виховання дітей. І вважаю, що вона має бути взагалі на загальнодержавному рівні. Переломний момент був саме от Євромайдан. Я чергував автівкою своєю, щоб перевозити поранених речі, возив. Після Євромайдану свідомість у багатьох українців змінилась. Тому ми з дружиною вирішили шукати якісь цікаві єдиноборства для сина. І тут ми випадково натрапили на оголошення, що відкривається секція бойового гопака. Ми були, чесно, здивовані. І національне бойове мистецтво, і українською мовою ведуть, і історії вчать, і походи ходять. І мені це теж спало до душі. Хотілося займатися теж фізичною активністю, підтримувати себе в формі. Тому ми вирішили, що будемо ходити на тренування разом. Був і є я підприємцем. До бойового пока я був окей, подобається, дуже класно, дуже це все добре. Але потім, коли я почав ближче з ним знайомитись, коли я зрозумів саму ідею, ідеологію цього, то я покинув роботу. І я свідомо в 36 років змінив свій вид діяльності. Цього року пройшов семінар, де став тренером, отримав диплом і маю право тепер викладати. В зв'язку з тим, що син більше займається, більш гнучкіший, більш спритніший, молодший, то він все схоплював на льоту, одразу в нього все виходило. Я деякі моменти робив неправильно. Син мене там поправляє. Тато, ти робиш не ось так, а ось так треба робити. Плече треба підняти, там то-то. Такі от моменти. І я ж і далі продовжую вчитися. Бойовому гопаку, по суті, можна займатися 20-25 років для того, щоб досягти найвищих вершин. З власного досвіду скажу, що можна займатися з 2 років. Менший син мій, він з 2 років почав зі мною тренуватися. Я не знаю, допоки ти на ногах можеш стояти. Тільки я переступаю поріг і чую, як мені діти кричать: «Вчителю Сергію, вітаємо, вітаємо!» Все, все просто, весь негатив обсипається, і я вже бодрячком, можна так би мовити, вже заходжу в залу, і все, далі в нас вже іде все як по маслу. Тому для мене щастя – це робота з дітьми. Я відчуваю, коли я працюю з дітьми, коли я їх чомусь навчаю, то я отримую і задоволення, і в мене покращується самопочуття. У нас планів, ідей дуже багато. Ми плануємо будувати січі. Я хочу, щоб діти, підлітки займалися і з часом тих, кого я зараз виховую, ставали також тренерами. Взагалі завдання, я не знаю, там, за 5 років, щоб в Україні займалось, наприклад, 3 мільйони людей бойовим гопаком, або 5 мільйонів.